8 вечора в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Сьогодні у нас. Помірялися ракетами. Про що говорив у Москві радник американського президента і які відповіді отримав? До кінця. Тяжкохворі українці помирають, так і не дочекавшись лікування за кордоном. Чи вистачить сил родичам вибити гроші у МОЗу? Без гальм. У Києві автокран протаранив майже два десятка машин. Чому сталася аварія? Так сказав суд. Водій авто з іноземною реєстрацією домігся скасування штрафу митників. Та чи є у євробляхарів привід радіти? На що ви готові заради кар'єри? У британському парламенті процвітають залякування, цькування і домагання. Чому співробітники мовчать? Один український військовий загинув сьогодні на Донбасі. Станом на 18 годину бойовики 4 рази відкривали вогонь у бік наших позицій. Били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Географія обстрілів – станиця Луганська, Мар'їнка, Старогнатівка та Гнутове. Докладніше про ситуацію на передовій – Ірина Баглай. Було предохранитель, було решетка. Вот затвор. За счет веса он четко стоит. Нет, он ложит кучно. Хороший пулемет, мені подобається. Олександр із гордістю показує свого Максима, яким щовечора заспокоює агресивних бойовиків. Чапаєв ще з ним воював. Фільми смотрели про Чапаєва. Вот. Вот это как раз Анка там пулеметчица була. У нас Анки немає, у нас є Санька пулеметчица. Розклад обстрілів у найманців стабільний. Щойно сутеніє, відкривають вогонь. Є команда, дозвіл на відповідь. Вони зразу затихають взагалі. От. Дуже сильно вони так вже деморалізовані нами. Злагоджені точкові відповіді наших бійців – єдиний спосіб встановити на передовій тишу, хоча і вона може приховувати за собою загрозу. Ось така тиша на передовій – ніби ознака перемир'я, та це ілюзія. Бойовики змінили свою тактику. Вони роблять одиночні постріли з мінометів або з РПГ, намагаючись заскочити зненацька наших військових. Ну, може, трещини він видно на стіні. От, при попаданні мін, він тут треснутий бетон. Позавчора 220-х, тобто теж как бы, ні з того, ні з сього, перше утром, десь часов 9-10, і вторая десь вже часов 15-16 теж, ні з того, ні з сього. Олександр саме був на посту, коли бетонні стіни здригнулися. Виход не слышно було, що це була Алабама, видать, був міномет. Що таке Алабама? Алабама – это 52-я міна через перехідник, накручена на вистріл з РПГ-7. Того ж вечора військові помітили рух на лінії окопів ворога. Під прикриттям туману бойовики спробували просунутися уперед. Вони боялися, що ми підемо вперед і зосередили на своєму передньому краї всі свої сили. З однієї добре забетонованої позиції бойовики просто не давали військовим продихнути. Били щільно і прицільно. Із дозволеної зброї армійцям вдалося придушити ворога. Бійці кажуть, тепер у противника на одну вогневу точку менше. А отже, зросли шанси відновити режим тиші. Закидали РПГ-шик, накидали. Дашкою поковиряли немного. Ну, вийшло. Тепер бойовики відбудовують свої фортифікаційні споруди. Наші військові теж укріплюються, але вимушені робити це максимально непомітно для противника. Ну, метрів 30-40 до противника, тому так тихо. Вона йде як сама передова. Буває АГСом падає, буває РПГ прилітає. Ну, бачить нас, то не дають укріплюватися. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Подробиці телеканал Інтер. Місія не здійснена. Триває візит до Москви радника президента Америки з національної безпеки Джона Болтона. З якими меседжами Дональд Трамп відрядив до Росії одного з найближчих соратників? Дмитро Анопченко стежить за цим візитом з Вашингтона. Здавалося б, звичайний візит, нічого епохального. Зустрічі з главою Радбезу, МЗС, міністром оборони і під кінець з президентом підписувати нічого не планували, просто переговори. Донести позицію офіційного Вашингтона і передати на словах можливі меседжі від Трампа. Таку програму американському чиновнику високого рівня в будь-якій країні запропонували б. Але є і дві відмінності, і дуже істотні. Ця країна – Росія. А напередодні приїзду Болтона Штати оголосили про вихід з ключового договору, який, принаймні на папері, стримував гонку озброєнь.
Ось чому на сторінках найвпливовіших американських газет, які вийшли сьогодні, чи не в кожній редакційній статті, обов'язково бачиш слово «конфлікт». Пишуть і про конфлікт із союзниками по ЄС і НАТО, яких вихід Америки з ракетного договору застав зненацька. І про конфлікт всередині самої країни, бо рішення Трампа багато хто в Конгресі засуджує. Ну і, звісно, про загострення конфлікту між Вашингтоном і Москвою. Хоча сам Джон Болтон закликає не драматизувати ситуацію. У Москві в розмові з кореспондентом BBC чиновник намагався вгамувати пристрасті. Сказав, риторіка перегріта. Мовляв, 17 років тому він вже приїжджав в російську столицю. Якраз коли Сполучені Штати з договору ПРО виходили. І нічого, життя із того часу стало тільки безпечнішим. Одночасно Болтон зізнався, дійсно, говорив із російськими чиновниками, що договір, укладений ще за часів Союзу, вже не відповідає сучасним реаліям. Мовляв, світ змінився. Але ще більше його змінить відмова від договору, кажуть експерти, з якими я говорив тут, у Вашингтоні. Адже Сполученим Штатам це дасть можливість переозброюватися, але і Росії розв'яже руки. Отже, Європі доведеться повністю заново вибудовувати свою систему протиракетної оборони. Наприклад, в Британії вона мінімальна. А це і величезні бюджетні витрати, і початок нової гонки озброєнь. Політичної гри, в якій не буває переможців. І сьогодні Болтон не так обговорював умови Росії, як намагався зрозуміти, наскільки великі ставки. І чи можливий ефект доміно, коли після скасування цієї угоди почнуть розривати й інші. Цей візит планувався задовго до останніх подій. Дипломати неофіційно підтвердили нам, що до обговорення, особливо під час зустрічі Болтон-Путін, американською стороною готувалися питання і щодо КНДР, і щодо Ірану, і щодо України. Але тепер сталося так, що приїзд Джона Болтона, по суті, став початком нового етапу. І в стосунках з Росією, і для Європи, і для самих Сполучених Штатів, коли повернення часів Холодної війни, про що пишуть сьогодні в пресі, це не тільки відносини між країнами, а ще й величезні витрати на озброєння, на які доведеться йти всім, щоб втримати баланс сил. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Не потоком єдиним. Німеччина диверсифікує джерела енергопостачання і готова імпортувати скраплений природний газ зі США. Про це повідомляють американські ЗМІ з посиланням на джерела в німецькому уряді. Про наміри офіційного Берліна детальніше Тетяна Логунова. Німеччина готова купувати газ у Сполучених Штатів. Більше того, офіційний Берлін має намір фінансово підтримати будівництво терміналу для скрапленого природного газу на півночі країни. Про таке рішення, пишуть американські ЗМІ, повідомила особисто канцлер Німеччини Ангела Меркель. Журналісти видання Wall Street Journal стверджують, про готовність підтримати проект Меркель сказала на початку жовтня на закритій зустрічі з депутатами Бундестагу. І йдеться, скоріш за все, про будівництво термінала для скрапленого природного газу в місті Штаде поблизу Гамбурга. Саме там кілька днів тому в присутності німецьких чиновників та американських дипломатів керівники проекту подали першу заявку на отримання державної допомоги. За попередніми підрахунками, вартість будівництва термінала в Штаді 500 мільйонів євро. Як саме його підтримає німецький уряд, надасть субсидії, кредити чи інвестиції, поки що невідомо. За даними видання, своє рішення Меркель назвала стратегічним кроком, який виправдає себе в довгостроковій перспективі. Втім, експерти припускають, що таким чином канцлер намагається не тільки диверсифікувати енергопостачання, а й пом'якшити позицію США і уникнути американських санкцій проти компаній, які братимуть участь у будівництві газопроводу «Північний потік-2». Цікаво, що минулого тижня купувати американський скраплений газ зголосилася і Польща. Варшава підписала контракти з двома компаніями на постачання палива. Термін – 20 років, обсяг – 2 мільйони тонн на рік. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці – Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Нову стратегію авіаперевезень розробили в українському уряді. Відтепер увагу приділятимуть не лише зростанню кількості пасажирів, а й якості їхнього обслуговування. Прем'єр Володимир Гройсман провів нараду з представниками авіагалузі, намагався заохотити їх до співпраці з регіональними аеропортами. За словами прем'єра, лише так можна буде оновити литовище, зокрема, побудувати нові смуги для літаків. Дуже важливо, щоб ми з'єднали Україну, в тому числі авіасполученням, зі всім світом. Зробили це надійно, якісно і максимально конкурентно по самій ціні. Дуже важливим є розвиток регіональних аеропортів. Сьогодні регіональні аеропорти розвиваються, і це є дуже позитивно. Візьміть Львів,
візьміть Одесу, Чернівці, Вінниця, Дніпро, Харків. Це ті аеропорти, Херсон, це ті аеропорти, пасажиропотік, по яким зростає. Там треба думати про більш глобальну програму. Я буду говорити з міжнародними банками про те, щоб ми зробили програму по цим зростаючим аеропортам. Крім того, прем'єр-міністр спростував чутки про подальше підвищення тарифів на газ для населення. Про це він заявив в ефірі одного з українських телеканалів. Гройсман пояснив, що зростання ціни на газ – вимушений крок, і запевнив про збільшення її ще на 35%. Не може бути й мови. З новими цінами на газ майже 80% українців потребуватимуть субсидій, заявляють в опозиції. Втім, не всі люди зможуть отримувати державну допомогу, адже уряд ускладнив умови її отримання. За словами політиків, пересічні українці змушені відмовлятися від використання газу. Подробиці далі. Петро Миколаєвич отримує 2000 гривень пенсії. Як цієї зими сплачувати комунальні послуги, чоловік не знає. Розповідає, вже порахував, скільки грошей доведеться віддати за новим тарифом. Дуже дорого. Так, субсидія була вже, а це ще зменшили. І газ зменшили, електроенергію зменшили. Хіба це субсидія? Дайте по троядці за газ, за куб, я заплачу. У вас не треба ваша субсидія мені. Заплачу. Я буду знати, скільки мені спалить, скільки. А то так, не випалю субсидію, плати все равно ж гроші. Це взагалі, це нонсенс, саме натуральне. А от в облгазах стверджують, що підвищення тарифів призведе до збільшення заборгованості. Хоча НАК «Нафтогаз» все одно отримає надприбутки. Учитывая то, що ціна на газ піднімається на 23%, да? А тариф на розподіл для «Чернівгаза» не піднімається ні на копійку. Якщо не піднімається тариф на розподіл, то заробітні плати, які у нас з 2016 року не пересматривався тариф, в части заработной платы не увеличивается. То есть получается абсурдная ситуация, что тариф на газ растет, но тариф на расподел остается на том же месте. Просто сверхприбыли, которые будут получать от повышения тарифа НАК. Лідер фракції «Опозиційний блок» Юрій Бойко впевнений, уряд не мав права підвищувати тарифи на газ. Люди будуть змушені масово оформляти субсидії, аби не загрузнути в боргах за тепло. За підрахунками опозиціонерів, чи не 80% українців не зможуть сплачувати за хмарні рахунки. Неможливо було піднімати на таку космічну висоту тарифи, тому що люди не в змозі сплачувати 8,5 тисяч, які зараз пропонує затвердив уряд, не можна сплачувати. Що далі сталося з субсидіями? Субсидій не вистачає на всіх, тому що коштів в бюджеті заклали недостатньо. І починають обрізати приблизно вже на 1,5 мільйона домогосподарств. Вже в цьому році з цими цінами обрізали тих, хто отримував субсидії. Використовують що? Зменшили кількість отримувачів соціальну пільгу 200 кубів. У людини 1500 гривень пенсія, у жінки 1400 гривень. Як він може сплатити 2000 гривень в місяць за додатковий газ? І, звичайно, буде заборгованість. Тобто єдиний вихід – це зменшити тарифи. За словами політика, єдиний вихід – мінімум удвічі зменшити тарифи і встановити єдину ціну на імпортований газ власного видобутку. Адже власне блакитне паливо коштує не дорожче, ніж 2000 гривень за 1000 кубометрів. А це майже в 4 рази нижче від запропонованої урядом ціни. Костянтин Рєдін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Розпочати всеукраїнську акцію протесту проти підвищення ціни на газ для населення закликала людей лідерка Батьківщини. На прес-конференції у Вінниці вона наголосила, що чергове збільшення тарифів призведе до зростання інфляції, тому радить збиратися на мітинги біля облдержадміністрації. Газу українського видобутку вистачає для того, щоб забезпечити населення України на 100%, як на постачання газу, так і на постачання тепла. І немає ніякої необхідності імпортований газ залучати для того, щоб забезпечувати побутові проблеми людей. Реформа у сфері державного управління провалилася. За даними аудиту Рахункової палати України, виділені з бюджету кошти, а це мільйони гривень, на впровадження змін у системі держуправління використали неефективно. Чому? Розкаже Даниїл Снісар. На фінансування так званої реформи державного управління держбюджетом впродовж 2017-2018 років передбачена рекордна сума – близько 2 мільярдів гривень. Із них встигли розподілити лише 674 мільйони, а використати за призначенням ще менше – усього 205 мільйонів гривень. І це за 2 роки.
Ми дослідили в цілому реформу державного управління, на яку витрачено значні кошти, фактично використано понад 200 мільйонів гривень, з них 55 зайвих мільйонів використано неефективно. Не здійснено належного кадрового забезпечення і формування цього так званого реформаторського складу директоратів, генеральних департаментів в міністерствах і відомствах. Чому цього не зроблено? Проаналізовано цілу низку причин, неналежна координація з боку Кабінету міністрів цього процесу, на жаль. Результати аудиту вразили й самих чиновників. Через відсутність належного контролю на ключові посади відповідальних за реформи в Україні призначили людей без необхідної кваліфікації. Серед експертів та керівників експертних груп – прибиральники, менеджери колекторських компаній і навіть працівники фастфудів. Для більш жорсткого контролю виконання реформи повноваження Рахункової палати мають бути розширені, так вважає Сергій Каплін. Лідер соціалістичної партії сьогодні вніс до парламенту відповідний законопроект. Я буду вимагати від українського парламенту змін у чинному законодавстві і розширення повноважень єдиного незалежного самостійно перевіряючого органу Рахункової палати України. Перед нами стає задача виправити всі помилки у реформі державної служби, для того, щоб туди прийшли гідні люди, підготовлені люди, фахові люди. Тим більше, що Європейський Союз сьогодні максимально підтримує нас і надає максимальну підтримку, надаючи сотні тисяч, десятки мільйонів доларів, євро, для того, щоб ми провели відповідну роботу. Висновки аудиту вже передали до Кабінету міністрів. На їх розгляд чиновники мають місяць. Рахункова палата на сьогодні ставить чіткий дедлайн Кабінету міністрів на це. Ми своїм рішенням даємо місяць на негайне реагування на всі рекомендації, висновки аудиторів Рахункової палати. І до 23 січня Кабінет міністрів і інші міністерства відомства мають повідомити Рахункову палату про чіткі результати реалізації відповідних заходів реагування. Якщо цього не буде, в нас є засоби, надані нам законом України про Рахункову палату. Експерти прогнозують, якщо у 2019 році реформа не запрацює наповну, Україна ризикує залишитися без бюджетної підтримки ЄС в обсягах, передбачених угодою про асоціацію. Даніл Снісар, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер». Переможців та призерів третіх юнацьких Олімпійських ігор привітав президент. За словами Петра Порошенка, кожен зі спортсменів зробив величезний внесок в утвердження статусу України. Він подякував чемпіонам, які завоювали 7 золотих медалей, 8 срібних і стільки ж бронзових. Президент вважає, що навіть національна олімпійська збірна може брати приклади з юнаків. В змаганнях, де брали участь представники більше 200 країн, коли Україна увійшла в неофіційному заліку в десятку найкращих, це є ваш внесок в утвердження статусу України в світі. Зараз весь світ демонструє солідарність з Україною в нашій боротьбі, яка країна, яка дає відсіч російському агресору. Але надзвичайно важливо, щоб світ дізнався про Україну і з спортивних перемог. Я вдячна нашій рідній Україні за підтримку, за олімпійський дух, які дуже допомогли нам на змаганнях у боротьбі. Дуже приємно вертатись до України і чути похвалу, і бачити, як люди надзвичайно раділи за нас. Вони живуть біля Міністерства охорони здоров'я більш як 2 місяці. Родичі онкохворих вимагають, аби чиновники виділили обіцяні гроші на лікування за кордоном. Питання у МОЗ мали вирішити ще вчора. Деталі ситуації з'ясовувала Лариса Зубенко. Тетяна з чоловіком живуть у наметах біля МОЗу з середини літа. Їхньому сину Едуарду наприкінці весни поставили діагноз – гострий лейкоз. Потрібна операція за кордоном вартістю 110 тисяч доларів. Лікарі кажуть, шанси на життя у чоловіка щодня зменшуються. Лікар говорить, що вам трансплантація потрібна була ще вчора. Ви розумієте, ще після другої хіміотерапії ми могли їхати вже на трансплантацію. Уже пройшли третю хіміотерапію, вже на носі четверта. Мій чоловік взагалі-то 66 днів просто от проспав у палатці. Просто в мене немає слів. Так жорстоко не можна з людьми обходитись. Почали з нами спілкуватися, аж коли ми вже брали штурмом
мозг, коли мій чоловік прикував себе кайданками. Більше жителів наметового містечка не місцеві. Ольга, покинувши роботу, приїхала з Харкова. У її сестри Юлі рідкісна хвороба – лімфома Ходжкіна. Простіше кажучи, рак лімфатичної системи. Дівчині потрібна друга операція. Аби зробити першу, сім'я продала квартиру. Але зібрати гроші самотужки все одно не можуть. У міністерства відповідь та сама, що для всіх. Чекайте. І ще можна було як-то... Ну, до этого времени, сейчас вообще мороз, а когда дождь, палатка сыреет, спать практически ну, нереально. Поэтому, я так думаю, министерство на это и рассчитывает, на то, что мы сейчас еще немножечко из них пойдем, и мы просто отсюда тупо уйдем. Але йти від міністерства мітингарі не збираються, аби чиновники звернули на них увагу, запалюють фаєри. Міністерство говорить, що ми шукаємо ці гроші. Ми вже це чуємо другий тиждень. Тобто вони кожен день говорять, ми шукаємо, ми зробимо. Приходьте завтра, післязавтра, ми з вами зустрінемось. Зустрічі батьків з чиновниками міністерства тривають 5 хвилин. Вони чергову порцію брехні скажуть і знову чекайте. На рішення МОЗу зараз чекають 60 онкохворих. Спочатку безстрокової акції мітингарів уже поменшало. Є тут і намети тих, хто не дожив до трансплантації. Володимир Скрипов помер місяць тому, залишивши 3 неповнолітніх дітей. Учасники акції обіцяють, з початком заморозків не розійдуться, а перенесуть намети в будівлю міністерства. Лариса Зубенко, Даніель Касаковський. Подробиці – телеканал «Інтер». Проблему сирітства в Україні можна подолати. Про це заявив лідер радикальної партії під час відкриття дитбудинку «Добре серце» на Львівщині. Нардеп каже, що сприяв виділенню 1,5 мільйона гривень із держбюджету на цей заклад. Тож там вдалося зробити ремонт, утеплити приміщення, закупити меблі. Ляшко, який сам виріс у дитбудинках, переконує, подолати соціальне сирітство можна лише збільшуючи зарплати українців. Довели сьогодні людей до того, щоб дітдом віддають дітей, щоб їх прогодувати. От чому головна наша вимога – це підвищення заробітних плат. Не тарифи піднімати, не ціни на газ піднімати, а зарплати людям піднімати. Щоб вони своїх дітей бачили кожен день, щоб вони з ними росли, щоб діти в сім'ї росли. І щоб вони виростали достойними людьми. Не залежати від тарифних стрибків, заощаджувати на енергоносіях та ще й заробляти. У Харкові питання біоенергетики та енергоефективності обговорювали на українсько-німецькому форумі. На Харківщині одним із перших поставили сонячні панелі у віддалених селах. Більше розкажуть наші кореспонденти. Прикордонне село Борисівка. Сонячні батареї тут встановили рік тому. Тепер від енергії сонця тут живляться фельдшерсько-акушерський пункт, бібліотека, дитсадок та школа. Фельдшер Ніна Петрівна показує, скільки приладів працює у неї в кабінетах. У нас холодильник в цьому кабінеті працює, от це віси напольні, вакцина, тут гепатит. От ще перебоїв в електроенергії не було в нас. Енергію сонячних батарей використовують і на шкільній кухні. Все в нас живиться, і холодильник, і газ, і електропліти в нас, все тільки від батарей живиться. Хороша духовка, печемо пирожки. Дітям. Крім безперебійного електропостачання, громада відчула й матеріальну вигоду. Ці сонячні батареї дозволили нам зекономити майже 10 тисяч гривень на рік. Дозволили нам практично повністю перестати платити за медичну амбулаторію, покриває витрати енергоносіїв по дитячому садку і трошки йде на школу. Така альтернативна енергетика задоволення не з дешевих. Сонячні панелі обійшлися у більш ніж 200 тисяч гривень і окупляться через 10 років. Втім, громада за них не платила, знайшли спонсорів. У селах Харківського району працює 6 таких установок. У якості експерименту встановили ще й 2 теплових насоси. А зекономлені гроші є куди витратити. 10-11 тисяч ми зможемо зекономити. Да. Для ФАПу, для амбулаторії це сума, на яку вони можуть розраховувати для придбання тому ж необхідного переліку ліків для невідкладної допомоги. Сьогодні своїм досвідом із харків'янами ділилися німецькі партнери. Європейці кажуть, змогли практично повністю перейти на альтернативні види енергії. Та це довгий шлях. Нам було потрібно 20 років, щоб змінити законодавство, щоб створити спільний консенсус на цих. І, звісно, ваша країна є ще складніше, по-моєму, тому що є так багато місцевих монополістів, які, звісно, не так довольні цієї лібералізації ринку. У Харківській області за останні 4 роки вдалося зменшити споживання газу приблизно на 25-30%.
Це стосується як споживачів, так і енергомодернізації самих підприємств. Ми компенсуємо кредитні ставки для населення, ми також запроваджуємо підтримку ОСББ, ми використовуємо нові технології, досвід і кошти міжнародних наших партнерів, запроваджуємо їх у енергомодернізацію державних і бюджетних установ для того, щоб зменшувати фінансування і економити фінанси як бюджетні, так і, звичайно, кінцевого споживача. Громади, які вже використовують енергію з альтернативних джерел, радо діляться досвідом, бо шлях до енергонезалежності нелегкий і не швидкий, але невідворотній. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Один удар і 18 пошкоджених автівок. Масштабне ДТП за участю автокрана в центрі Києва. Про причини і наслідки цієї аварії розповість Юлія Касян. Усе сталося близько 9-ї ранку. У щільному потоці машин на бульварі Лесі Українки автокран влетів у вантажну газель. Уже далі, за принципом доміно, обидві машини протаранили автівки, які стояли попереду, на світлофорі. Слава Богу, що це газель гружена оказалася. Вона реально перестановила цю велику машину, тому що ситуація могла бути намного все складніше. Сильний удар произошел. Соответственно, повезло, що був пристегнутий, тому лицо все ціле. Потом второй удар, я впереди стоящую машину врезался. Ну и начали все выходить, смотреть, что произошло. На місці ДТП поліцейські встановили, що загалом зіткнулося 18 автівок та автокран. Однак водії стверджують, машин було більше. Впереди стоящая машина Opel Astra, вышел водитель, посмотрел, там женщина свои вмятины. Сіла в авто і поїхала далі. Допомога медиків знадобилася трьом постраждалим. Двом з них її надали на місці у швидкій. Одну жінку водія Мазди ушпиталили. Попередньо забіг живота, але там будуть вже дивитися лікарі. За версією водія автокрана, в машини відмовили гальма. Алкоголю в його крові правоохоронці не виявили. Чоловіка на місці перевірили на експрес-тесті, після чого забрали на наркоекспертизу до лабораторії. І можемо вже говорити, що слідчі кваліфікують цю подію за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. За вчинення такого правопорушення передбачено до 3 років обмеження волі. Причину та схему автопригоди наразі з'ясовують слідчі. Чиїм коштом компенсуватимуть ремонт постраждалих автівок, вирішить суд. Юлія Касян, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер. Прецедент для євробляхерів чи виняток із правил? Верховний суд скасував штраф для власника машини з іноземною реєстрацією. Чому? І чи означає це, що всі охочі можуть вільно користуватися нерозмитненими автомобілями? Відповіді шукав Богдан Вербицький. Задовольнити касаційну скаргу і відмінити штраф у 8,5 тисяч гривень. Такого висновку ще на початку жовтня дійшов Верховний суд. Інформація про начебто легалізацію євроблях з'явилась у стрічках майже всіх інформаційних агентств. Однак сьогодні з'ясувалося, не все так просто. А чи не звільнив суд всіх власників такого транспорту від відповідальності, то скажу, що ні. Суддя колегії, яка й приймала рішення, пояснює, вердикт стосувався тільки цього випадку. Причина – неправильно обрана фіскалами стаття покарання. Це не виключає, що у діях особи може бути наявний склад правопорушення, за яке його можуть притягнути до відповідальності за тільки іншою статтею. Він користувався тим транспортним засобом не у тому режимі, про який він заявляв. Він признав це. Він признав, що він ввів машину транзитом, там сказано, щоб не платити налоги. Тобто тепер теоретично таможня йому обов'язана примінити статтю, по якій штраф буде 300% неуплачених таможенних платежей, а це сотні тисяч. Головна причина нерозмитнення автомобілів – висока ціна. Наразі пільги на дешеве розмитнення мають лише автомобілі класу Євро-5. Коштують вони дорожче, але отримати українські номери – дешевше. З автомобілями класу Євро-4 та Євро-3 все навпаки. Знизити ціни на розмитнення можуть нардепи. За відповідний законопроект у першому читанні проголосували ще в липні. Однак коли у Верховній Раді повернуться до цього питання – невідомо. Цей законопроект вигоден простим українцям, цей законопроект вигоден нам з вами. Він не вигоден тільки тим людям, у які організували цей бізнес возу блях. Бляхобізнесменам це не вигодно. Машина Opel Vectra. Обійшовся він там 2200 євро.
2006 год. А сколько вот такая машина стоит, например, у нас, на наших номерах? Вот, если... Порядка 7,5 долларов. Это в таком, не очень даже хорошем состоянии. На остаточне ухвалення закону чекає Олексій. Автомобіль придбав кілька років тому. Зізнається, узаконити автівку хочеться, але дорого. Дешевше заплатити штраф у 8,5 тисяч гривень. Поки не буде адекватної розтаможки, я не буду, ну, я не готов розтаможувати. Я не готов розтаможувати її за 5 тисяч доларів. Машину купити за 3 і розтаможити її за 5, я не готов. Середня ціна на нормального автомобіля у нас на Україні з чесними документами, з правильними, на українській реєстрації, це мінімум 8-8,5. А поки депутати зволікають із ухваленням законопроекту, кількість незареєстрованих автомобілів в Україні збільшується. На момент, по-моєму, там августа цього року 682 тисячі. Богдан Вербицький, Максим Чеблін. Подробиці – телеканал «Інтер». Пекельне сміття. У місті Городище на Черкащині місцеві жителі виявили величезне сховище тари з-під хімікатів. Каністри звалені просто неба на площею понад 400 квадратних метрів. І прибирати їх поки що ніхто не збирається. Усі подробиці в нашому сюжеті. Тутешні аромати важко передати. Вже за 100 метрів від цього стихійного звалища на язиці відчувається солодкуватий присмак. Ці трьохметрові гори каністр складовані просто неба майже у середмісті Городища. І це попри те, що на деяких ємностях чітко вказано третій або четвертий клас токсичності. Така картина тут вже другий місяць. Залишки хімічної рідини стікають прямо на землю, а до найближчих помешкань не більше 200 метрів. Місцеві жителі розповідають, ємності сюди почали звозити ще наприкінці літа. Коли вітер, немає чим дихати, сушить повітря в роті, тошнить і так далі, і так далі. На ту сторону духотів доноситься запах хімічних речовин. Майже в центрі майданчика ангар. Тут переробляють пластмасу. Сморід і випаровування робітникам працювати, схоже, не заважають. Щойно помітивши камеру, викликають власника складу. Депутат Городищенської райради Володимир Зінченко не приховує, що дозволив зберігати ємності орендарям. Вони взяли в оренду в мене приміщення і попросили тимчасово скласти каністри на даній території. З каністрами, да, кажу, переборщили їх дуже багато. Володимир Зінченко запевняє, фірма, яка орендує ангар, не збирається переробляти тут каністри з-під хімікатів. Мовляв, з директором є усна домовленість. Щоправда, його ім'я та, власне, назву підприємства чомусь не пам'ятає. А як організація називається? Довга назва, щось, торресурс якийсь, не пам'ятаю. У мерії кажуть, жодних дозволів на розміщення небезпечного сміття та його переробку нікому не давали. Крім того, власник приміщення взагалі не мав права розпоряджатися земельною ділянкою. Це комунальна власність земельна ділянка. Він в процесі оформлює документи. Так. Ну, він взагалі, як на мою думку, це не мав права туди завозити. Місцеві чиновники вже написали заяви в поліцію та екологічну інспекцію. Там почали перевірку і кажуть, за останній рік це вже третій випадок стихійних звалищ небезпечних відходів у Черкаській області. Ну, я вважаю, що така злочинна схема, коли суб'єкт господарювання бере відповідну ліцензіата ці небезпечні відходи, потім їх зберігає. Ці відходи потребують спеціального погодження. Правоохоронці з'ясовують, кому належить відпрацьована тара і хто її завіз на територію міста. Якщо винуватця знайдуть, на нього чекають чималі штрафи і навіть кримінальна відповідальність. А якщо ні, прибирати і утилізовувати каністри доведеться коштом місцевого бюджету. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. На Дніпропетровщині людям загрожує стихійний скотомогильник. Небезпечні мікроби, які потрапляють у ґрунт, можуть заразити воду. Якими можуть бути наслідки ймовірної екокатастрофи, з'ясовувала Олена Мендалюк. Ось на цьому стихійному звалищі будівельне сміття. Серед нього – рештки великої рогатої худоби, черепи та кістки. Довкола – поля, а за кілометр – річка Саксагань та Кресівське водосховище. На цей скотомогильник ще влітку натрапили мисливці. Це істочник зарази, ну, потенціальних каких-то інфекційних заболівань. Здесь очень много бродячих собак, лисиц, которые приходят сюда именно покушать падаль. Вот, кроме того, есть врановые птицы, которые тоже падальщики. И, соответственно, все это может разнестись по угодьям. Ну, вообще-то, особенно от лисиц. Они понесут это все дальше в поля, могут заразить уязвимые виды.
Екологи переконані, якщо з цим нічого не робити, біди не оминути. Неподалік житлові будинки. Мікроби, які потрапляють у ґрунт з померлої худоби, можуть заразити воду. Мертвые животные выделяют много опасных химических, высокотоксических органических соединений. Например, всем известный трупный яд. И в-третьих, что вроде бы проблемы уже не будет видно, но эта проблема может уйти в почву, эта проблема может уйти в грунтовые воды, может проявиться не здесь, а где-то километров через 10, 20, 15 и даже через 50 километров ниже по течению грунтовых вод. Місцеві чиновники про скотомогильник кажуть, нічого не знають, мовляв, ніхто не скаржився. Але додають, самотужки прибрати рештки не зможуть. Необхідно підключати поліцію, необхідно підключати Кривирізьку районну державну адміністрацію, комісію по надзвичайних ситуаціях районної державної адміністрації. Це фінансування, це все кошти, це все транспорт. Але я так думаю, що ми спільними зусиллями вирішимо цю проблему. Доки знайдуть гроші на ліквідацію звалища, кістки позбирали та скинули в яму. Усе присипали вапном, аби знезаразити. Хто влаштував скотомогильник, має з'ясувати поліція. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Вирок є, покарання немає. На Волині засудженого чоловіка не змогли відправити у виправну колонію, бо там не було вільних місць. Як таке могло статися, з'ясовували наші кореспонденти. У січні цього року у родині Наталії Сачук з села Охнівка сталася трагедія. Її 16-річному синові Івану вистрелив в голову сусід – одноліток. Хлопець помер на місці. Прибіг до мене їхній син Роман, сказав, тітя Наташа, я нечайно вистрелила Ваню в голову. Я прибігла, двері, правда, були закриті, і син лежав якраз напроти дверей. Наталя у смерті сина звинувачує не стільки сусідського малого, скільки його батька. Жінка впевнена, якби в будинку не було зброї, то трагедії можна було б уникнути. Юнак, обвинувачений у вбивстві, досі не покараний. Тривають експертизи, а от його батька вже засудили. На 2 роки занедбали зберігання зброї. Проте чоловіка, який мав би відбувати покарання, Наталя зустріла просто на вулиці. Під'їхала я туди на цей слідчий експеримент і просто побачив, що він виходить з дверей. Він прийшов з мене, і вони перезвонили, і там їм сказали, що він прийшов в медогляд, але наразі поки що він вдома, бо нема в'язниці свободних місць. Завжди є вільні та вакантні місця для усіх злочинців. Тобто, якщо є вирок суду, працівники Національної поліції можуть спільно з Національною гвардією України виконують рішення суду тим, що вказану особу етапують, доставляють до слідчих ізоляторів. У місцевій прокуратурі пояснюють, сталася прикра помилка і вже все виправили. Вирок набрав законної сили і був невчасно звернутий до виконання працівниками поліції. Нині засуджений взятий під варту і перебуває в процесі етапування у Маневицьку виправну колонію номер 42. Прокурори вимагатимуть покарання для неуважних правоохоронців. Керівництво Волинської поліції ухвалило рішення про проведення відповідного службового розслідування, в ході якого будуть з'ясовані всі обставини і випадку встановлення порушень з боку співробітників, вони будуть притягнуті відповідно до відповідальності. Тим часом Наталія Сачук щодня ходить на могилу сина і твердо вирішила домогтися покарання тих, хто відібрав у неї дитину. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. Жорстоке вбивство журналіста у Стамбулі заздалегідь спланували в Саудівській Аравії. З такою заявою виступив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він розкрив моторошні деталі загибелі Джамаля Хошокджі, які вдалося з'ясувати турецьким спецслужбам. Убивство саудівського журналіста обростає дедалі страшнішими деталями. За повідомленням одного з турецьких політиків, у криниці на територію саудівського консульства знайшли рештки жертви. За іншими припущеннями, розчленоване тіло винесли з приміщення у валізах і закопали за межами міста, або навіть розчинили у кислоті. Крок за кроком турецькі слідчі відтворили події 2 жовтня, коли опозиційний журналіст зайшов до консульства в Стамбулі і зник. Результати розслідування турецький президент переповідає в парламенті. Підготовку до замаху в Саудівській Аравії почали заздалегідь. Для цього до Стамбула за день до смерті Хошокджі прибуло 15 осіб, серед них військові генерали. Злочинці намагалися замести сліди, як могли. Встановлено, що інший чоловік, котрий маскувався під Джамаля Хошокджі в такому ж одязі та окулярах, і особа, яка його супроводжувала, вирушили до Ер-Ріяда регулярним рейсом після опівночі.
У день інциденту працівників консульства під приводом аудиту зібрали в одній кімнаті. З тієї ж причини всім працівникам дали вихідні. Турецький президент наголошує те, що Ер-Рияд, хоча й на 17-й день після злочину, таки визнав вбивство журналіста, це вже великий крок, але вимагає, щоб королівство допомогло з'ясувати, за чиїм саме наказом пролилася кров і чи були у вбивць спільники серед місцевих. Ердоган наполягає, усіх їх мають притягти до відповідальності. Тим часом в Ер-Рияді розпочався інвестиційний саміт. Через скандал довкола вбивства журналіста багато світових лідерів проігнорували цю зустріч, тож тепер влада намагається всіляко залагодити ситуацію. Приголомшливі викриття турецьких спецслужб розглянули на спеціальному засіданні Саудівського кабінету міністрів під головуванням самого короля. Його постанова – винні понесуть відповідальність, хто б вони не були. Я запевнив короля Салмана та кронпринца Мохаммеда, що розслідування буде досконалим і повним, щоб правду встановили і щоб винні відповіли за свої дії. Також будуть передбачені процедури та механізми, щоб таке більше не повторилося. Та чи справді Ер-Рияд сприятиме слідству, невідомо. За повідомленнями ЗМІ, убитий журналіст перейшов дорогу самому кронпринцеві Салману, і саме він вимагав знищити свого опонента. Джамаль Хашукджі не раз критикував спадкоємця престолу. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер. Цькування, залякування і домагання у британському парламенті. Незалежне розслідування виявило, що депутати влаштували справжню дідівщину. Вони дозволяють собі принижувати підлеглих та знущатися з них. Серед обвинувачених у неприйнятній поведінці навіть спікер. Із подробицями Світлана Черницька з Лондона. Результати розслідування в британському парламенті шокують. Протягом півроку незалежний спеціаліст вивчав ситуацію і збирав свідчення працівників. Виявилося, що в будівлі панує суцільне свавілля, цькування та домагання. Мовляв, більшість зі співробітників парламенту вважають за велику честь працювати в ньому. Тому терплять жахливе поводження з боку депутатів та начальників. А ті користуються повною безкарністю, дозволяють собі підвищувати голос і принижувати підлеглих. Коли доходить до сексуальних домагань. І найгірше, що той, хто мав би стежити за порядком та культурою поведінки. І сам серед обвинувачених у цькуванні. Якщо ми хочемо змінити культуру поведінки в парламенті, необхідно змінити керівництво, починаючи з самої верхівки, спікера. І лише тоді ми зможемо не лише покращити ситуацію для співробітників, а й відбілити репутацію парламенту. Саме спікер парламенту мав би очолити комісію щодо цього розслідування. Та оскільки це за його керівництво процвітало беззаконня, її очолить інший депутат. Ця ситуація знову викликала шквал критики проти спікера. Адже Джону Беркову вдалося вийти сухим із води, коли двоє людей звинуватили його в глузуванні та невмотивованих нападах гніву. Ще півроку тому багато депутатів закликали його піти у відставку. Втім, серед членів парламенту багато й таких, які вважають, що в розпал Брекзиту не можна міняти голову парламенту. Адже це лише погіршить і так нестабільну політичну ситуацію в країні. Ну а сам Берков має намір досидіти в кріслі до кінця свого терміну, який збігає наступного року. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Скільки становить рекордний джекпот у США, яку унікальну знахідку виявили на дні Чорного моря, і чому німецькі фермери безкоштовно роздали врожай яблук? Про це та інше у нашому огляді. У Сполучених Штатах лотерейний ажіотаж. Джекпот у грі Mega Millions сягнув мільярда 600 мільйонів доларів. Рекордний розіграш проведуть сьогодні ввечері. Шанс виграти – один на понад 300 мільйонів. Водночас завтра розіграш проводить лотерея Powerball. Там сума скромніша – 620 мільйонів. Чималий виграш дістався жителю австрійського міста Вінер-Нойштадт. Затятий відвідувач гральних зал відсудив 2,5 мільйони євро у компанії оператора автоматів. Чоловік довів, що мав ігрову залежність, тож був частково недієздатним, коли робив ставки. За 10 років він витратив на азартні ігри близько 2 мільйонів євро. Вогняна куля над Мехіко. В центрі мексиканської столиці вибухнула цистерна на алкогольній фабриці. Постраждала щонайменше одна людина. Ще 2 тисячі евакуювали. Пожежникам вдалося приборкати полум'я. Що призвело до вибуху, поки невідомо.
Скарби Чорного моря. Міжнародна команда дослідників виявила давньогрецьке торгове судно віком майже 2,5 тисячі років. Це найдавніша у світі цілком неушкоджена морська знахідка. Корабель лежить на глибині приблизно 2 кілометри. За три роки експедиційного проєкту, що започаткували у Лондоні, учасники виявили понад 60 затонулих кораблів, зокрема часів Римської імперії та козацьку чайку 17 століття. Найдовший у світі морський міст відкрили у Китаї. Конструкція завдовжки 55 кілометрів з'єднує материкову частину країни з Гонконгом та півостровом Макао. Частина переправи прокладена у підводному тунелі. Завдяки новій магістралі дістатися з одного адміністративного району в інший можна у 6 разів швидше. Та виїхати на міст на власному авто не вийде, потрібен дозвіл. Також можна орендувати спеціальний транспорт або пересісти у рейсовий автобус. Переправу будували 8 років і витратили 20 мільярдів доларів. Дармові фрукти. У Німеччині одна з ферм роздала безкоштовно 30 тонн яблук. Цього року вродило як ніколи, а ринок заполонили імпортні яблука. Тож продати врожай по собівартості практично неможливо. Аби товар не зіпсувався, його роздали безкоштовно. 30 тонн розмили за кілька годин. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. На сьогодні все. Гарного вам вечора і до зустрічі.